Хочу вас проінформувати, що Рада національної безпеки і оборони рекомендувала уряду, і я дуже сподіваюся, що ця рекомендація буде підтримана всіми депутатами, які дбають про захист нашої країни. Пропозиція стосується значного збільшення видатків на оборону і безпеку України. Більш того, я хочу сказати, безпрецедентний обсяг видатків ми збільшуємо на оборону і безпеку країни, виходячи з ситуації, яка сьогодні є і в Україні, і за межами нашої держави. Ну і в першу чергу, безумовно, це пов'язано з продовженням агресії Російської Федерації проти України. Що стосується загального фонду бюджету, то запропоновано збільшити видатки сектору безпеки і оборони саме по цій позиції на суму біля 3 мільярдів гривень. Це стосується і Міністерства оборони, і Національної гвардії, і наших розвідок. Це стосується і Національної поліції, і питань, пов'язаних з кібербезпекою, коли ми говоримо про держспецзв'язок тощо. В той же час з загального фонду бюджету також запропоновано, хоча це не є сектор безпеки і оборони, збільшити на 400 мільйонів фінансування пенітенціарної системи Міністерства юстиції. Це пов'язано з тим, що так стало, що там дуже низький рівень зарплат. І уряду разом з Міністерством юстиції доручено презентувати на найближчому засіданні РНБО. Так, це сам себе щось чую. Презентувати на найближчому засіданні РНБО реформу пенітенціарної, друзі, прошу, не допомагайте, пенітенціарної служби. І ми сподіваємося, що там буде наведений порядок і вона буде працювати ефективно. Тим паче, ви бачите, йде боротьба з корупцією, потрібні серйозні умови для того, щоб корупціонери могли не тільки перебувати на своїх посадах, а за рішенням суду, да, вже перебувати там, де вони повинні бути відповідно до закону і Конституції. Окрім того, шановні друзі, прийнято рішення почати фінансування державного бюджету за рахунок конфіскованих фінансових ресурсів. Ви знаєте цю тему. Це гроші, які були конфісковані з рахунків, що були в Ощадбанку, в інших банках України, пов'язані ці гроші з оточенням екс-президента Януковича. З цього ресурсу за спецфондом бюджету запропоновано профінансувати сектор безпеки і оборони на 6 мільярдів гривень. Зокрема, це стосується і закупівлі озброєння військової техніки, це стосується потужної програми щодо закупівлі і виробництва боєприпасів. 1 мільярд виділяється Міністерству оборони для фінансування житла для військовослужбовців. Також планується виділення ресурсів для розробки новітньої зброї і новітньої техніки. Це стосується в першу чергу підготовки до закупки Міністерством оборони збройними силами для Збройних сил України танків «Апот», нових ракетних технологій тощо. Окрім того, запропоновано серйозне фінансування Державної прикордонної служби. Це пов'язано із облаштуванням кордону, надійне облаштування, в першу чергу, на кордоні з Російською Федерацією, і з питанням технічної ідентифікації осіб, які перетинають кордон, про що я скажу трошки далі, і це буде стосуватись іншого рішення, яке сьогодні прийнято Ради національної безпеки і оборони. Тобто, ще раз хочу підкреслити, 3 мільярди за загальним фондом і 6 мільярдів за спецфондом державного бюджету. Тобто, такий значний ресурс буде скерований для зміцнення нашої безпеки і оборони. Окрім того, Рада національної безпеки і оборони зробила декілька протокольних доручень. Перше доручення Кабінету міністрів, Служби безпеки та Національного банку. Воно стосується подання в найближчим часом пропозиції на РНБО
щодо розширення санкційного списку. Чому? Це пов'язано з тим, що і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз прийняв рішення щодо введення нових санкцій проти Російської Федерації. І ми не можемо не врахувати ці ініціативи наших стратегічних партнерів. І саме тому доручено ініціаторам відповідно до закону введення санкцій, тобто це Кабінет міністрів, нагадаю, Служба безпеки, Національний банк, внести відповідні нам пропозиції. Як тільки ці пропозиції будуть внесені, РНБО прийме рішення щодо розширення списку персональних, спеціальних економічних та інших обмежених заходів санкцій стосовно фізичних та юридичних осіб Російської Федерації.